Вітаю вас в ефірі телеканалу НТК «Події дня» четверга, 4 грудня, у студії Тамара Приходько. Сьогодні будемо говорити про такі факти та події. На Коломийщині вперше відбулося слухання кандидатів на посаду голови районної державної адміністрації. Вимкнення світла в Україні нині у всіх на устах. Ситуацію коментує Обленерго. 79 переселенців зі східних областей України зареєстровані в Коломийському управлінні пенсійного фонду. У Коломийському педколеджі відкрили пам'ятник героям Небесної сотні. Тепер про це та інше більш детально. На Коломийщині вперше відбулися слухання кандидатів на посаду голови районної державної адміністрації. На захід запросили громаду району, представників громадських організацій, партій та депутатів. Із трьох зареєстрованих претендентів на захід з'явилися лише два – Василь Буджак та Любомир Глушков. Розповіли про свої плани, поділилися програмами із мешканцями району та відповіли на їхні запитання. Організувала захід обласна державна адміністрація. Детальніше про це – спеціальний репортаж Богдана Малецького. Перед початком громадських слухань організували реєстрацію. На захід запросили сільських та селищних голів, районних депутатів, а також представників громадських організацій, установ та підприємств Коломийщини. Мешканці ж міста могли лише брати участь у обговоренні, однак мандатів не отримували. До речі, ці виготовлені документи потім так і не знадобилися. Одразу ж слід зазначити, що до Коломиї приїхала конкурсна команда із обласного центру. До її складу від Коломийщини увійшла тільки керівник апарату РДА Оксана Будько. Із трьох кандидатів, що подали документи на конкурсну комісію, на засідання прийшли лише двоє – це Василь Буджак та Любомир Глушков. Третій претендент, а саме Дмитро Неміш, на засідання не з'явився. На початку засідання представники громади Коломийського району виступили із пропозицією не проводити жодних голосувань. Бо, як стверджували директор П'ятицької школи Віталій Костюк та депутати райради Лідія Потятинник і Роман Дячук, для цієї процедури немає жодних підстав. Погодьтеся, що сьогодні голосувати, кому ми віддамо свої голоси, ми не готові. Перш за все, поясню чому. Я, як член громадської ради, по сьогоднішній день не знав, які тут зареєстровані кандидати. Перше. Друге. Мене моя громада, яку я представляю, не уповноважувала здійснювати будь-яке голосування. Третє. Я голова організації, через то маю право віддати свій голос. Але я не маю права, будучи істинним членом цієї організації, відповідати за всіх. Нас все зараз не задалось. Найперше, це те, що таку відповідальну справу, це не мій розсуд. Не можна в такі свята проводитись. Такі свята треба молитися за Україну. Наступне, що те, що відразу почалося щось не так, через те, що ми відразу, як не знаємо, як зробити, то давайте подивимося в закон. Стаття 13 закону про місцеве самоврядування, де йдеться про громадські слухання, чітко пише, що пише ті кроки, які мають відбутися для того, щоб було проведено нормальне громадське слухання. Хто нас сьогодні зібрав в цій залі, прийшов лист з обласної адміністрації за підписом Крецова. Хто такий Крецов для територіальних громад району, Коломийського району міста Коломиї? Розумієте, це одне. Громадські скликання скликає і приймає рішення тільки орган місцевого самоврядування. На сьогоднішній день пан голова обласної державної адміністрації, кого ви представляєте, він просто пересуває слабої голови на здорову і хоче кинути камінь розбрату в цей зал. От я вам скажу свою позицію, своє становище. Я представляю президентську команду на сьогоднішній день. Я був штабним виборах президента, виборах Верховної Ради. І в нас від цієї команди є свій кандидат Буджак Василь Степанович. Як мені його не підтримувати? Але є товариш мій, Дмитро Неміш, який був у прекрасних відношеннях, людина, яка керувала досвідною станцією, був міською радою, кандидат економічних наук. Як мені його не підтримувати? Є Любомир Глушков, голова фракції фронту змін у міській раді, я в районній раді. У нас прекрасні дружні відносини, ми ніколи один другого не підводили. Як мені не голосувати за нього? Значить, повний абсурд. Моя позиція, оцей мандат, який мені сьогодні дали на угоді, я передаю комісії, щоб вони передали його голові обласної державної адміністрації, і він повинен знати, якщо він сидить на цій посаді, то він повинен нести відповідальність. І нести відповідальність за свою роботу, за свої призначення.
До пропозиції виступаючих дослухались. Однак вислухати кандидатів на посаду запросили. Першим згідно алфавіту виступав Василь Буджак. Він познайомив всіх присутніх із своєю біографією та розповів, чим буде займатися у разі його призначення головою Коломийської районної державної адміністрації. Ми аграрний район. Я пригадую, тоді, коли я працював, у нас було понад 30 колективних господарств. Я не ратую за когось. Зараз це зрозуміло. Але я хочу, щоб у нас відновилися сучасні фермерські господарства, такі як Прудгенетик, як Степан Медничук, Прометей і інші. Я пригадую, коли у нас було понад 20 тисяч голів великої рогатої худоби в районі, з якої більша третина поголів'я молочне стадо. А зараз не те, що колективи фермерських, скоро в селі будуть шукати корову як музейну реліквію. Ви це добре знаєте, сільські голови, і ті, хто живуть в селі. Тому, якщо не спрямувати зусилля на виробництво сільськогосподарської продукції, молочної, рослинницької, тваринницької продукції, її переробки, не буде коштів на соціальну сферу. Хоча я згідний і я готовий, якщо так станеться, продовжувати ті всі добрі справи по продовженню будівництва поліклініки, завершенню будівництва школи в П'ятиках, Черемкові, Лісному, Кліпичі, ну і так далі, і ремонту ФАПів, будинків, культури. Я не говорю про дороги, бо, ну що з того, що я буду говорити? Всі хочуть, щоб були дороги, але, напевно, нема можливості. Я там не допущений поки що до того, я не можу сказати, чому дороги не ремонтуються і як їх доведеться будувати. Ще раз звертаюся, я до своїх прихильників, так і в першу чергу до прихильників Любомира Олексійовича. Повірте, коли вам руку на серце і щиро говорю, я абсолютно з розумінням ставлюсь до вас. І повірте, що в мене немає ні йоти сумніву, чи якогось, чи не буде неповаги до вас. Я як з вами, практично ми всі з вами друзі були, бо спорт об'єднує. І ми завжди зустрічались, чи на аренах, чи в залах, чи на змаганнях. І яким я був, я таким і залишуся. Якщо б вам навіть довелося сьогодні проголосувати не за мене, повірте, я вас, яке в мене було до вас ставлення, такий залишився. І аналогічно прошу і Любомира Олексійовича, що не гнівайтеся на тих, хто десь має схильність до мене. Зрозумійте, що нам немає чого ділити. Посад вистачить всім. Опісля присутні в залі мали нагоду запитувати доповідаючу. Їх цікавило, де працював кандидат при попередніх владах, чи був на Майдані та як підтримує воїнів АТО. Цікавилися мешканці району, де і як шукатиме кошти для фінансування робіт в районі. Василь Буржак зазначив, що його досвід роботи допоможе йому в організації праці у разі його обрання. Опісля до мікрофону запросили Любомира Глушкова. Він також познайомив всіх із віхами своєї біографії та кар'єри. Однак зазначив, що готовий піти працювати у район, бо досвід менеджера здобув непоганий. Не збираюся ні з ким сваритись, мені дуже приємні слова Василя Степановича. Повірте мені, ми щоденно з ним спілкувалися, ми не є вороги. Ми знайдемо між ним порозуміння, між собою. І думаю, що з вами ми знайдемо порозуміння. Дуже правильно, що є можливість поспілкуватися, щоб ви побачили мене. Якщо будуть зададуть запитання, я обов'язково відповім. Але все-таки правильно звучало, що я голова обласної державної адміністрації. Згідно Конституції, всіх законів, саме він повинен визначатися, з ким йому буде комфортно працювати і реалізовувати ту програму, яку в першу чергу він йшов, як суди керівника обласної державної адміністрації. Буде обраний Любомир Глушков, буде працювати в команді, буду подавати свої бачення. Всі ми знаємо, що треба завершити цю нашу поліклініку, вийде ж та реформа все-таки медична. По-різному до неї ставляться, і в мене є особиста своя думка. Ось. Але рухатися все рівно треба до тих змін. Приклад показала Грузія. Вона маленька держава, звичайно, що там, можливо, легше і простіше було провести ці реформи. Але і нас ці реформи чекають, нікуди ми не дінемося, гроші нам до безкінечності не будуть подавати Європейський Союз та інші держави. Якщо не буде мінятися саме законодавство, що на громада буде покладатись більше повноважень, але громади будуть мати більше коштів своїх, більше податків буде залишатися тут, у громади, і ми не будемо з простягнутою рукою ходити і просити, дайте нам гроші, а будуть все нам казати, ну ви дивіться, ви ж там дотаційні, як ми схочемо, як будете себе поводити, сьогодні так, а завтра так. Оце десь пригнобує все. Хотілося, щоб
ми були господарями свого краю, щоб ми були казнами того краю. Звичайно, треба добудувати ті школи, що Василь Степанович називав. Звичайно, що треба дбати про ті заклади і медицини, і спорту, щоб все-таки було приємно туди принаймні зайти, і хотілося, щоб діти туди у спорту йшли, як на свято. Я переконаний, сьогодні не йде питання білий і чорний, де колись ставилося, а це регіонал, а це демократ. А сьогодні стоїть питання, що треба обрати свого, і щоб ця людина здатна була реалізувати. Я вам щиро дякую. Були запитання і до цього кандидата. Всіх цікавило, чому міський депутат іде працювати у районну владу. Також хотіли знати присутні, як голосував у міській раді кандидат на посаду районного очільника, за рішення, які шкодять Коломийщині, зокрема щодо медицини та вивезення сміття. Любомир Глушков сказав, що головним його завданням зараз буде об'єднання громад, міста та району. Члени обласної комісії сказали, що такі громадські слухання проводяться вперше не лише на Прикарпатті, але й в Україні в цілому. Всі її члени обов'язково нададуть голові облдержадміністрації свої висновки, а вже йому приймати рішення, кого рекомендувати президенту України. Так що скоро чекатимемо на нові призначення керівництва Коломийського району. Богдан Малецький, Андрій Гарашук, програма «Події НТК». Вимкнення світла в Україні нині в усіх на устах. Коломийщина вже добре відчула на собі ці незручності та пригадала 90-ті. Але тоді, бодай, про такі ситуації попереджали. Тепер електроенергію вимикають хаотично. Графіки начебто є, але достеменно невідомо, хто і коли буде зі світлом. Непросту ситуацію прокоментував технічний директор Прикарпаття Обленерго Олег Сеник. Далі його пряма мова. Вимкнення чи запровадження графіків відбувається за командою від диспетчера енергосистеми. У нас є західна енергосистема, диспетчер західної енергосистеми дає команду диспетчеру Прикарпаття Обленерго, і диспетчер Прикарпаття Обленерго виконує цю команду, здійснюючи вимкнення там силами там власними телемеханіки чи ОВБ. Ми отримали команду від диспетчера енергосистеми застосувати графіки аварійних вимкнень. Було запроваджено вимкнення з 6 черг графіків аварійних вимкнень, ми команду виконали. Крім графіків аварійних вимкнень, була команда застосувати спецГАВ, це є спеціальний графік аварійних вимкнень. Він реалізовується вимкненням ліній 110 і 35 кВт, тобто це вже крайній захід, коли графіки аварійних вимкнень не забезпечують необхідної ефективності, тоді запроваджується ГАВ, спецГАВ. Немає ніякого зв'язку між тим, хто скільки споживає. Є графіки аварійних вимкнень, котрі були складені ще літом, узгоджені там з обласними, з районними адміністраціями, обласними адміністраціями. Приблизно на чверть навантаження області має бути графік аварійних вимкнень. На цей об'єм ми набрали необхідних споживачів і їх вимикаємо у відповідності з інструкцією. Графіки аварійних вимкнень складаються з 5 черг. Перших 5 черг – це є промислові споживачі, наступні 5 черг – це є побутові споживачі. Туди виділені такі лінії. За яким принципом вибиралися? Вибиралися такі приєднання, на яких немає там соціально важливих, так, щоб там не була лікарня, щоб там не були якісь такі заклади. Це щодо графіків аварійних вимкнень. Коли запускаються вже спеціальні графіки, то до них задіяно, це вимкнення відбувається по лініям 110 кВт, там вже всі споживачі відключаються, незалежно від того, там і лікарні в тому числі. Електроенергія не може складуватися, ніде не може зберігатися. І в кожен момент часу, скільки виробляється, стільки споживається. Якщо є якісь проблеми в енергосистемі, пов'язані там з дефіцитом генеруючих потужностей палива чи будь-яких причин, які приводять до зменшення виробництва електроенергії, відповідно, треба зменшити споживання електроенергії. І далі включаються заходи впливу на споживання електроенергії. Самі перші заходи – це є м'які заходи впливу, це є графіки обмеження потужності, графіки обмеження споживання електроенергії. Наступний рівень – це є графіки аварійних вимкнень. Це коли примусово, в короткий термін, на протязі 10-15 хвилин, ми вимикаємо споживачів уже без всяких попереджень. Тут часу на попередження немає. Ще більш жорсткий і сильний захід – це є спеціальні графіки аварійних вимкнень. Вони по потужності ще більші, ніж графіки аварійних вимкнень. Там значна частина навантаження області заведена під спецгав.
спеціальні графіки вимкнень застосовуються взагалі навіть деколи і не нашим персоналом, а і від підстанцій магістральних мереж, черговими магістральних електричних мереж, навіть не нашим персоналом, здійснюється вимкнення. Команда для запровадження графіків приходить до нас зі Львова. Ми не знаємо, коли це відбувається, і не можемо спрогнозувати. Це дуже велика проблема на теперішній час, тому що у нас шквал дзвінків незадоволених споживачів. Про те, коли будуть, і часто говорять, що нам би було легше переносити ці вимкнення, якби ми знали, коли вони будуть. Ми не знаємо, коли будуть. Коли приходить команда, то тоді ми її виконуємо. 79 переселенців зі східних областей України нині зареєстровані в Коломийському управлінні пенсійного фонду. 27 із них не мають довідки про відповідний статус, а без неї буде припинено виплату пенсій. Що робити людям, які тікали від війни? Дивіться далі. Постановою Кабінету міністрів про здійснення соціальних виплат переселенцям із зони проведення АТО чітко передбачено, що з 1 січня 2015 року пенсії будуть виплачуватися за умови наявності довідки про те, що ці люди внесені в єдину інформаційну базу. Переселенці мають оформити документи в управлінні праці та соцзахисту і принести до управління пенсійного фонду. Слід звернути особливо їм увагу на те, що ті 27 осіб, які ще не звернулися в управління праці, їм слід звернутися і одержати такі довідки. З ними звернутися в управління пенсійного фонду, щоб з січня місяця ми змогли продовжити виплату таких пенсій. Ну і на сьогоднішній день про ці категорії, скажімо так, що у нас проблем немає при взятті на облік. Ну, часто буває в телефонному режимі, люди телефонують і питаються. При собі слід мати тільки паспорт, ідентифікаційний код. І якщо по можливості є на руках копія пенсійного посвідчення, це теж. Прописка не є обов'язковою умовою, каже пані Галина. У пенсійному фонді приймають заяви, там людина вказує фактичне місце проживання на сьогоднішній день зі слів. Її потім заносять у базу даних. Без жодних додаткових документів від громадянина, від одержувача нашої пенсії з тих областей, ми зв'язуємо з базою пенсійного фонду України, робимо запит, і на підставі відповіді на електронний наш запит ми здійснюємо виплату пенсії. У нас щотижнево при прибутті таких осіб, щотижнево, щоп'ятниці, даються додаткові відомості на виплату пенсії через вузол поштового зв'язку. Тобто жодних проблем немає. Якщо є старші люди, яким важко до нас звернутися, в телефонному режимі ми працюємо з ними, родичі звертаються з усіма оригіналами документів, підтверджують їхні фактичне місце проживання, бо є так, що є люди в такому віці, от недавно ми мали де за 80 років, по стану здоров'я важко, людина не орієнтується тут у нас, а приїхала до далеких, просто своїх знайомих. Звертаються наші спеціалісти в цьому випадку, обов'язково нема бачити людину, що, ну, я маю на увазі створити такі умови, що обов'язково має бути присутній. Ми в такому випадку піднімаємося, йдемо до людей. Знову ж таки, людині необхідно лише написати заяву, її відразу беруть на облік і виплачують пенсію. Тому зволікати з цим питанням не варто, наголошує Галина Григорчук, адже до 1 січня лишилося не надто багато часу. Герої не вмирають. У Коломийському педагогічному коледжі Івано-Франківської обласної ради відкрили пам'ятник Героям Небесної Сотні. Задум належить директору закладу Валерію Ковтуну. Ну а за практичне втілення взялися викладачі та студенти образотворчого відділення. Церемонію відкриття та освячення бачила Мар'яна Мацьків. Гора з бруківки і каміння, розфарбованих у кольори синьо-жовтого національного та червоно-чорного бандерівського стягів, увінчені металевим птахом. Ось так просто і символічно у педколеджі вшанували загиблих героїв. Концепцію визначив викладач закладу, заслужений художник України Мирослав Ясінський. В основі самій бруківка – це є зброя героїв Майдану, які воювали проти беркутівців і до зубів озброєної міліції. Далі плавно переходить в розфарбоване чорно-червоне каміння, як символ УПА, на основі чого все створено, зрештою народилася наша справжня Україна. І так само червоні каміння символізують кров, кров пролиту нашими героями. Далі плавно переходить в каміння, розфарбовані в сині і жовті кольори, як символ нашого прапора національного. Завершує композицію символічний металевий птах. Його створив франківський коваль Василь Демків за ескізом Ясінського. Символізує душі тих убієнних на Майдані героїв Небесної Сотні, а також всіх героїв, які зараз воюють на сході України, які захищають нас, зрештою. І ті душі, звичайно, вони летять в небо до Господа.
17-річний Василь Стефак навчається на третьому курсі образотворчого відділення. Разом зі своїми друзями він брав участь у створенні пам'ятника. Робота була цікавою, Мирослав Іванович гарно все придумав. Ми з моїми одногрупниками, з друзями четвертого курсу стали, гарно це зробили, помалювали. Не розуміли, що ми є українці, що зараз так на чеський час йде війна на Україні, що справді такі пам'ятки треба більше створювати. На подвір'ї педагогічного коледжу багато цікавих композицій, зроблених руками студентів та викладачів. Пам'ятник Небесній Сотні гармонійно доповнює ландшафтний дизайн. Та найголовніше, він буде не тільки милувати око, а й нагадувати про героїв, які розплатилися життям за наше європейське майбутнє, каже директор коледжу Валерій Ковтун. Формуються нові органи державної влади. І ці результати досяглися протягом року, досяглися завдяки майданів України, завдяки Небесній Сотні, яка поклала голову за наш сьогоднішній і завтрашній світлий день. Агресор Росія оголосила нам війну і на сході нашої держави. Наші герої захищають кордони України. І саме тому ми створили ось цей пам'ятний знак. Урочисте відкриття відвідало багато гостей, з-поміж них – активісти Майдану, волонтери, представники влади, громадських та політичних організацій і духовенство. Церемонію освячення здійснили два владики – єпископ Коломийський і Косівський Української православної церкви Київського патріархату Юліан Гатала та єпископ Коломийсько-Чернівецької єпархії Української греко-католицької церкви Василь Бойчук. Господи, насіння Твоє, традиційно на початку грудня у світі відзначають Міжнародний день інваліда. На території Коломийщини діють три територіальних центри. Їх підопічними є понад 100 осіб. У Ковалівці цього року організували виступи та привезли подарунки. Як все відбувалося далі у сюжеті. Пацієнтами лікувальних закладів в місті та районі є як діти, так і люди літнього віку. Загалом таких осіб налічується понад 2000. У день людей з обмеженими можливостями узвітали до Ковалівського геріатричного будинку. Установа розрахована на майже три десятки осіб. Зараз тут мешкають понад 20 чоловік. Вік пацієнтів різний – від 25 до 95 років. Однак всі своїм місцем перебування задоволені. Нам дуже добре тут живеться. Дай Бог так до кінця нашої, як ти кажеш, смерти. Дуже добре. Тут, як хто ще скаже, що погано, то це я не знаю. Це вже гріх великий будуть мати. Як це дуже добре, прекрасний колектив, прекрасний. І всі наші управляючі, ці дівчата, дуже всі. Дай Бог всім, дай Бог здоров'ячко всім. За літніми та хворими людьми тут доглядають понад 20 людей персоналу. Це і медсестри, і санітарки, і старший медперсонал. Головний лікар установи каже, що її колектив робить все можливе, щоб людям в будинку було затишно і комфортно. У день людей з обмеженими можливостями до таких установ часто приїжджають гості. Подивляються концерти, а самі мешканці будинку отримують подарунки. Та головне, як кажуть нам дідусі і бабусі, про них тут добре дбають. Заступник голови райдержадміністрації Любов Михайлишин побажала всім мешканцям територіального центру довгих рік життя та наснаги і сказала, що влада завжди пам'ятатиме про них. Оскільки ми знаходимося в Ковалівському стаціонарному відділенні, яке опікується одинокими, перестарілими та особами з обмеженими фізичними можливостями, то персонал, який працює тут, старається щоденно, щоб ці люди не відчували, що вони чимось обділені. Але, власне, що тут створюють їм і стараються передати тепло душі. А аматори з Мишина сьогодні подарували їм тепло душі пісенної. Тут були добірки, ми мали можливість бачити твори Шевченка у виконанні «Народний фольклор». Ці старші люди, вони тішаться цим, як маленькі діти. Вони разом колядували, разом співали, ви це мали можливість бачити. Тому, я думаю, це надзвичайно важливо дарувати їм щодня те, на що вони заслуговують. Такі ж заходи відбулися в інших установах управління праці та соціального захисту населення в Коломийському районі. Вітали вихованців і в Отинії, а в Ковалівці аматори Мишинського будинку культури презентували концерт для мешканців геріатричного будинку. З Ковалівки Богдан Малецький, Андрій Гращук, програма «Події НТК».
До річниці Революції Гідності в навчально-виховному комплексі першого ступеня номер 20, який має назву «Світлячок», провели захід «Роди наш красний». Учні молодших класів та дошкільнята переглянули слайди подій на Майдані, співали патріотичні пісні, створені за час протистоянь з режимом Януковича. Звучали також пісні відомих українських співаків Тараса Петрененка та Надії Матвієнко, вірші Тараса Шевченка та Ліни Костенко. На радість батькам та гостям садочка діти чудово затанцювали композиції «Запорізький стрій», «Квітуча Україна», «Гупачок». Сумні роздуми про минуле і сьогодення та надія й віра на краще майбутнє. Саме така атмосфера панувала тоді у залі «Світлячка». У Національному музеї народного мистецтва Гуцульщини і Покуття імені Йосафата Кобринського відбудеться зустріч з івано-франківською поетесою та літературознавицею Наталею Ткачик та коломийським митцем Василем Андрушком. Кандидат філологічних наук, член літературної студії «Нобель» Наталя Ткачик у музеї представить нову збірку «Наскрізь». А Василь Андрушко, що відомий насамперед як скульптор і живописець, презентує книжку поезії «Колаж І». Зустріч відбудеться у п'ятницю 5 грудня о 15 годині. На сьогодні все. Нагадую, інформацію нашого каналу можна читати і переглядати в інтернеті, а також слухати на хвилі 106.8 FM Радіо Сяйво. Я прощаюся з вами до завтра. Гарного настрою і лише хороших новин. Побачимось.